форточку туди поставити. Я дружина військовополоненого, саме 79-ї бригади. Мій чоловік вже 18 місяців перебуває у полоні. Я долучаюсь до всіх мирних акцій, до всіх автопробігів. Сьогодні у нас у Миколаєві автопробіг, який присвячується усім військовополоненим, захисникам, щоб знали, що ми боремося за них, ми переживаємо, ми очікуємо їх. Тобто ми їхній голос. Вони там знаходяться, а ми тут за них відповідаємо. До автопробігу долучились рідні та друзі військовослужбовців різних родів військ та підрозділів. Потрібно об'єднатися всім суспільством для того, щоб ми мали змогу показати всьому світу, що наші хлопці досі в полоні, що країна-агресор не дотримується жодних Женевських конвенцій, і нам потрібна допомога в визволенні наших рідних, наших захисників. Я чекаю чоловіка додому, я хочу його повернення. Я дуже за ним скучила. І на підтримку цієї акції ми приїхали. Щоб не забували про наших коханих, наших чоловіків, мужніх, які боронять нашу Україну. Сонечко, я дуже скучила. Я чекаю, що ти скоро будеш з нами. Я кохаю тебе. До акції долучилась жителька Миколаєва Альона. Її чоловік – один з тих, хто вже повернувся з російського полону. Це дає можливість звернути увагу суспільства, щоб воно не забувало, що їхня можливість дихати вільно, пересуватися вільно, жити і далі розвиватися, вона завдяки тому, що наші хлопці боронять нашу свободу і волю, наші території. І ситуація складається по-різному. Да? Хлопці гинуть, хлопці зникають безвісти, потрапляють в полон, і це нікуди не дівається. І щоб люди в своїй буденності, в своїй рутині не забували про те, завдяки кому і чому вони мають можливість жити далі. Серед учасників автопробігу – волонтери та представники громадських організацій. Ми, як і усі люди, яких війна дуже стосується полонені. Це тема для нас болісна, тому що, мабуть, у кожного миколаївця є хтось, хто чи загинув, чи в полоні. Тому ми не могли стояти осторонь. В мене є знайомі, які досі там. В мене є родичі моїх друзів, які там. Я не можу просто лишатися байдужою, поки вони там. За підрахунками співробітників поліції, на залізничному вокзалі зібралось близько 500 людей. З цієї локації стартувало 230 машин. Колона проїхала проспектами Миру, Центральним та Героїв України. Фінішував автопробіг біля 8-го причалу. Близько 350 людей зі стягами України та бригадними прапорами взяли участь в акції «Ми – голос полонених». Пам'ять загиблих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. Організаторка акції, голова громадського об'єднання матерів і дружин захисників України Лілія Першина говорить, захід організували, аби привернути увагу світової спільноти, дипломатичних місій та інституцій, аби ті долучались до процесу повернення військовополонених українців. Таке єднання серед родин, це надихає. Наша сила в нашій єдності, і нам не страшно нічого, ми витримаємо все. У нас сьогодні були промови на плакати, промови з англійською мовою, можливо, все-таки побачать нас, почують. І ми дуже на це сподіваємося, чекаємо на результати
сьогоднішньої нашої акції. Сподіваємося, що вона таки матиме певний вплив на світову спільноту. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.